система влади. Ми прийняли таке рішення, щоб заспокоїти соціально-політичну ситуацію, яка є на території області. Зокрема, були звернення від правоохоронних органів Національної служби безпеки України, прокуратури в Рівненській області, так звані політичні списки, політичні переслідування, які робили списк на суб'єкти підприємської діяльності, які підтримали прямо і не прямо Майдан. Було запроваджено таке рішення. Також це рішення було запроваджено тому, що та система влади, яка діє на Україні, вона не помінялася абсолютно. Закони не змінені. Міняється тільки обличчя при цій системі. Натомість застосування цієї системи є на сьогоднішній день загроза прямо і більше, ніж та агресія, яка можливо з боку Росії, на моє глибоке переконання. Оскільки та система влади, яка працює на Україні, прямо порушує Конституцію України, користуючись законами України і підзаконними актами України. Тому на сьогоднішній день ми маємо, крім того, що система не поміняна, і зусилля суспільства треба, на мій погляд, направляти саме на зміну системи влади в Україні. Натомість перевіряючі органи, які працюють в законний спосіб, умовно в законний спосіб, оскільки, наприклад, така штука, вам всім відома, Державна фінансова інспекція України, яка повинна спостерігати за тим, щоб не розкрадалися кошти, не депутати обласної ради повинні це робити, а люди, які отримують зарплату з державного бюджету. Натомість вони не роблять свою роботу, да, а депутати і громадськість мають це робити. Але Державна фінансова інспекція України, направлення номер 166 від 11 березня 2014 року, направляє на перевірку суб'єкту підприємницької діяльності порушення рішення президії. Перевірка. Тобто повинна бути письмова згода даного суб'єкту. Я хотів би почути Л.І. Ковбасюк, головного начальника інспекції. Є взагалі вона тут? Немає? Інспекція є? Василь Іванович, запрошували, так? Запрошували. І не прийшли, так? На лікарняному. На лікарняному, але тим не менше, це дозволяє даній особі підписувати направлені на перевірки і таким чином тероризувати суб'єкти підприємницької діяльності в області в подальшому. Так? Це одне. Друге, це все тільки з одного суб'єкта за тиждень. Друге, така інспекція є. Територіальна державна інспекція з питань праці, повідомлення про проведення перевірки. Дата від 21.02, але термін перевірки 11.31 березня. Так? Про що йдеться? Ви з інспекції праці, так? Так точно, Олег Володимирович. Скажіть, будь ласка, на якій підставі ви направили повідомлення про проведення перевірки? Олег Володимирович, розумієте, ситуація така. Мораторій, я не знаю, скільки буде діяти. Але від того, як ми пошлемо повідомлення, ще треба 10 днів, коли приступаємо до перевірки. Так закон гласить. І розумієте, не поставити, це ми не, щоб ми послали повідомлення, це означає, що ми прийшли на перевірку. На перевірку ми в зв'язку з накладенням мораторію ми не пішли. Так що, і ще один момент, я перепрошую, якраз начальник інспекції. Як вас звати? Дицяк Борис Васильович. Олег Володимирович, і ще один момент, якраз до цього питання. З 21 лютого надійшло до нашої інспекції з установ та організації 54 звернення про ті чи інші порушення в галузі охорони праці. В тому числі від громадян 42, з них 20 справлено через прокуратуру. Після зазначеної перевірки ні одної перевірки не проводилось. І розумієте, от, ви розумієте, я десь суб'єктів підприємницької діяльності, ми десь захистимо від наших перевірок і так далі. А як говорити цим людям, які пишуть про ті чи інші порушення і так далі? Я прошу вас зважити на прохання цих людей. Я хочу пояснити людині, ви звідки отримуєте гроші? З бюджету. З якого? З державного. Звідки ви там беруться? Від податків, від тих самих... Від кого беруться гроші? Олег Володимирович. Від кого ви берете гроші? Олег Володимирович. Та от послухайте мене уважно, послухайте мене уважно. В рішенні чітко написано, повинна бути письмова згода. Що вам лінь написати в цьому, що люди добрі, дайте мені письмову згоду. Наприклад, моє підприємство не боїться, там ще більше 100 працівників перевірок.
то ви напишіть хоча б, розсудьте ж, що дайте мені згідно рішення президії, рішення обласної ради, письмову згоду, розумієте? Але не огульно приходить і займати два кабінети на території підприємства. Але я вам хочу сказати наступне. Розумієте, а це парк номенклатура, да? Яка просто тисне на бізнес. Ви вже дотисли до того, що ви думаєте, що це кінчилась революція? Не кінчилась, тому що люди ще не висять на шибениці. На мене глибоке переконання. Ті люди, які крадуть гроші у підприємців, не дають працювати підприємцям, вони рано чи пізно будуть там висіти, тому що ви давите бізнес. Ви це розумієте? Ми платимо, я плачу вам зарплату, а ви мене ще тиснете. У мене що є заборгованості по зарплаті чи в інші суб'єкти підприємницької діяльності? Якщо є заборгованості, будь ласка, боріться з ними. Але не в той спосіб. Ви це розумієте чи не розумієте? Олег Володимирович. Ви розумієте? Вас ума хватається? Олег Володимирович, я перепрошую, куди мені поїхати оці заяви цих людей? Слухайте, ви що, ізбиваєтесь? Ви що, визначаєтесь про? Тобто це перший раз, ці заяви можна фабрикувати кожен день робити. Яка є заява конкретно на цю особу? Яка заява? Я теж як депутат теж вийшов. Зараз я вам дам заяву на цю... Давайте. Я зараз не дам, я принесу. Давайте, у мене є пропозиція. Шановні колеги, дивіться, що відбувається. Оця система влади, вона нікуди не ділася. Зараз активно ділять посади, що угодно роблять, да? Але тільки не міняється система влади. Хочуть всі її очолити і далі давити бізнес. Тому що це єдиний суб'єкт, який приносить гроші. На моє глибоке переконання, для тих, хто не розуміє рішення президії, треба написати від президії, подати списки всіх, хто допустив порушення, кількість перевірок, які були призначені, і рекомендувати всім, хто на лікарняному, за кордоном, Криму, де угодно, написати заяву на звільнення і піти, якщо люди не можуть читати чорне по білому. Якщо вам кажуть, я депутат вам кажу, що ви зверніться до бізнесмена, скажіть, хлопець, ти не боїшся перевірки, давай ми тебе перевіримо, дай мені письмову згоду. Що це тяжко зробити? Вас навіть ума нема цього осягнути на рівні третього класу. Я вас дуже прошу, передайте, зберіть всіх працівників, ваше управління під підпис, ознайомте про рішення обласної ради, про те, що вони живуть на території області, крадуть у мене гроші з бюджету, тому що ви не робите пряму свою функцію, вам кажуть, що заборгованості по зарплаті. Натомість ви перевіряєте суб'єктів, які регулярно виплачують зарплату, дають людям по 100 робочих місць і путрити мозги далі. Тому в мене є пропозиція рекомендувати всім суб'єктам, перевіряючим органам, хто допустив перевірки, порушення наші президії, рекомендувати написати заяву і піти геть з області. Оце в мене є таке прохання до всіх членів президії. Не з області, а з посади. Ні, з області, з посади, з області. А мені все одно.